Тернопільську обласну парторганізацію «Батьківщина» вже у восьме очолив Василь Деревляний. 98 делегатів одноголосно підтримали його кандидатуру на звітно-виборній конференції, продемонструвавши єдність та безкомпромісну довіру своєму керівнику. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» – найтриваліша партія в українському політикумі, яка функціонує вже більше 16 років. Тернопільську обласну організацію вже 14-й рік поспіль довіряють очолювати Василю Деревляному. Я вам дуже дякую за підтримку. Це вже, вроді, восьма підтримка, 14 років. Я би хотів бачити всіх інших стільки років. Не боюся ніколи. Нікого не прошу ніколи, ви це самі знаєте. Але весь цей час я захищаю і буду захищати кожного члена партії. Окрім голови, на звітно-виборчій конференції делегати обрали нове бюро та інші керівні партійні органи. Партійна організація сьогодні представлена в кожній раді. У нас є 6 голів районних рад, 3 заступники, 4 міські голови, 21 сільський голова. Тобто це є така потужна, велика, гарна команда. І мені приємно, що ми разом створили цю команду, ми разом далі йдемо. І якщо хтось зазіхає, мені навіть не треба приймати якісь заходи. Ця команда дає відсіч оцим всім зазіханням. На конференцію «Батьківщини» були запрошені керівники депутатських фракцій та голова Тернопільської обласної ради. Василь Деревляний переконаний, що партійні ідеї на місцевому рівні мають поступатися інтересам громади. І впевненою більшістю депутатський корпус облради завжди підтримує необхідні для розвитку краю рішення. Є неправильними, коли в нас в області ми, влада, починаємо сваритися, а страждає і область, і жителі області. І через те ми сьогодні виключно будемо працювати, коли працюємо в цій більшості, і от більшість так налаштована, до якої партії вони не належали, щоб область відчула, що є інші, прийшли інші, які вболівають, переживають, готові підкласти плече і вирішувати ці питання. А політичні речі, знаєте, я був навіть прихильником, щоб ми не приймали жодних політичних, відійшли від прийняття політичних питань на сесію обласної ради. Ми хочемо сьогодні зробити все для того, щоб всі, хто є при владі в області, переживали за область її жителів. Не за свої партійні. От партійні інтереси – це от конференції, там ходити по своїх речах, вибори, програма, виконання. Друге. А от те, що може влада зробити, маємо всі зібратися і це зробити. Після розгляду порядку денного на обласній конференції делегати запропонували парламентській фракції «Батьківщина» виступити проти прийняття змін до Конституції в частині надання особливого статусу Донбасу та одноголосно проголосували за звернення на підтримку Надії Савченко.